Вітаю, я Іван, це Штіль, і сьогодні у нас огляд ось такої нової модельки CMS-182. Вона має потужність 1,5 кВт або 2 кінські сили. Ми звикли до цієї потужності з іншими бензопилами, да, торгової марки Штіль. Що цікавого в цій моделі? Ну, думаю, по-перше, це дизайн і так новий. Вона має нову антивібраційну систему, вона дуже м'яка. Це пружинна антивібраційна система. Бачки масляного та паливно-мастильного баків, вони виконані ось таким чином. Тобто у нас є стандартна кришка, яка на різьбі закручується. Шина довжиною 35 см. Використовується новий дизайн шин Light 04. Ланцюжок у нас шириною паза 1,3 мм. Це ланцюг 3, кроком 3 8 піко. Бензопила має нову фільтрувальну систему. Також бензопила комплектується таким елементом комфорту, як важіль з автоматичним поверненням. Це допомагає вам швидко завести бензопилу після того, як ви її заглушили. Тобто ви не забудете в режимі стоп вашу бензопилу, не зальєте потім двигун. Що стосується натягування ланцюга, то натягування ланцюга у нас бокове. Доволі просто, ви не контактуєте з ріжучою гарнітурою, а також ви не контактуєте з гарячим глушником при роботі, коли вам треба підтягнути ланцюжок. Що ж, давайте спробуємо її в роботі і подивимося на роботу антивібраційної системи і загалом, як приріжеться пила. Ми вибрали ось таку деревину майже на всю довжину шини. Не забувайте використовувати захисти органів слуху та загалом засоби індивідуального захисту при роботі з бензопилами. Для того, щоб завести бензопилу, ми вже, в принципі, її прогріли, так, щоб не витрачати часу, не забувайте перевіряти гальмову ланцюга при запуску. Ну і відповідно правильно заводити. Є два положення. Перше – це положення поміж колін. І, в принципі, я зараз їм його і використаю. Ця бензопила використовується в основному в побуті. Також вона має гарантію для побутового використання 2 роки. Щось цікавого, то те, що можна її доповнити металевим зубчастим упором, який ви можете замовити у нашого дилера. Якщо вас цікавить ці мотопили нового зразка або саме ця мотопила, задавайте питання в коментарях, підписуйтесь на наш канал. Дякую за увагу, до побачення.